Лікарі, герої нашого часу. Люди, які, піддаючи себе небезпеці, щодня знаходяться на передовій лінії боротьби з багатьма хворобами та вірусами. Але сьогодні, коли світ охопила пандемія жорстокого і небезпечного коронавірусу, здатного вразити більшу частину людства і вбити десятки мільйонів людей, у кожному місті країни з COVID-19 стало добою тисячі лікарів, медсестер та інших працівників охорони здоров'я. Ми, парламент старшокласників, приєднуємось до нескінченної подяки лікарям та бажаємо, щоб у вас самих завжди була поруч надійна людина, яка прийде на допомогу у найважчу хвилину та візьме відповідальність за ваше життя так само, як це робите ви. Міцного здоров'я, родинного тепла та затишку. Нехай вас завжди супроводжує щастя, а янголи оберігають вас та вашу родину. Нехай спасибі частіше вона з вуст ваших одужавших пацієнтів, адже це найкраща винагорода за вашу неймовірну працю. Щиро дякуємо вам за все та закликаємо всіх українців долучитися до підтримки лікарів не лише теплими словами, а й дотриманням усіх карантинних заходів. Будь ласка, не зробіть так, щоб лікарям довелося вирішувати, який пацієнт отримує кисень, а який помре. Соціальна дистанція сьогодні. Не завтра, а саме сьогодні. Ось дієвий крок задля збереження здоров'я співгромадян. Уникайте близького контакту з тими, хто має гарячку або кашель. Не торкайтеся обличчя немитими руками. Частіше мийте руки з милом. Що обробляйте дезінфікуючими засобами. Ретельно готуйте їжу, зокрема м'ясо і яйця. Уникайте незахищеного контакту з дикими та свійськими тваринами. А тепер декілька порад від парламенту старшокласників. Не забувайте про щоденні ранкові онлайн-уроки, над якими працюють десятки вчителів. Щодня займайтеся спортом та обов'язково провітруйте кімнату. Також пропонуємо вам приготувати смачненький обід для усієї родини. Та, звісно, проводьте якомога більше часу зі своїми рідними. А 11-класникам радимо більше готуватися до ЗНО. Будьте здорові і пам'ятайте, що все в наших руках.